Провадити таку реформу в міському управлінні транспорту та зв'язку планували ще у кінці травня. Однак повністю змінити систему оплати проїзду виявилося не так просто. Зокрема, найскладніше із квитками для пільгових категорій. Вони мусять бути персоніфікованими і містити інформацію про те, скільки коштів має бути знято в кожному виді транспорту. Проблеми такі, що люди ніколи не стикалися з електронними засобами для обліку, є, скажімо, нерозуміння. Було, зараз вже більш-менш налагоджується, навчання завершується, є розуміння загальної картини перевізниками всіма, як це буде відбуватися. Стикнулися з тим, що дуже багато нормативних актів потрібно прийняти від правил перевезення пасажирів, враховуючи нову систему оплати проїзду, до диференційованого тарифу, який буде покликаний мінімізувати готівку до персоналізації пільги, до видачі персоніфікованих карток. Ці всі механізми, які зв'язані з цими процесами, потрібно відрегулювати, налаштувати, щоб це працювало належним чином. Наступна проблема – людський фактор. Стосується вона найперше проїзду в маршрутках. Звикнути до нової системи буде складно як водіям, так і пасажирам. Адже досі невідомо, як будуть контролювати оплату й потік людей в автобусі. Такої практики в Україні ще не було. Тернопіль стане першим містом із автоматизованою системою оплати за проїзд.